Майкл Ньютон. Мандрівки душі. Життя між життями. Глава п'ята. Орієнтир для налаштування душі Після того, як душі, які нас зустріли, розходяться. Ми готові до того, щоб вирушити до простору, де буде здійснюватися зцілення. Потім ми йдемо туди, де відбувається переорієнтація або налаштування душі на духовне середовище. Часто тут нас перевіряють наші гіди вчителі. Я схильний називати духовні зони, які описую, просто місцями або просторами для зручності, тому що ми маємо справу з нефізичним всесвітом. Схожість в описах цих двох місць, яку надавали різні пацієнти, просто вражаюча. Хоча вони по різному назвали їх наприклад, кімната, вагончик, перевалочна зона, але найчастіше місце зцілення. Я уявляю собі таку цілительну зону, як польовий шпиталь для пошкоджених душ, що повертаються з поля бою на землі. У якості оповідача я обрав досить досвідченого суб'єкта, який проходив через цей відновлювальний процес неодноразово. Випадок 11 Доктор Ньютон. Після того, як ви розлучаєтеся з друзями, які зустрічали вас після смерті, куди далі прямує ваша душа в духовному світі? Суб'єкт. Деякий час я сам. Я долаю великі відстані. І що з вами відбувається? Незбагнена сила спрямовує мене до більш замкненого простору, входу до місця чистої енергії. Який вигляд має ця ділянка? Для мене це щось на кшталт чаші, у якій відбувається зцілення. Опишіть якомога докладніше, що ви відчуваєте там. Мене щось заносить всередину, і я бачу яскравий теплий промінь. Він прямує до мене у вигляді потоку енергії, що лється. Там щось на зразок пару, який спочатку кружляє навколо мене, далі м'яко торкається мене, неначе він живий. Опісля він входить у мене, як полум'я, і я неначебто омиваюся, очищаюсь від усіх своїх хвороб. Чи хтось здійснює ваше омивання, чи це світловий промінь, який з'явився невідомо звідки і огортає вас? Я наодинці, але весь цей процес кимось скеровується. Моя сутність омивається. Відновлюється після мого перебування на землі? Я чув, що це схоже на душ, що освіжає, який ми приймаємо після важкого трудового дня? Після трудового життя він кращий, і крім того, ти не змокаєш. Адже ви не маєте більше фізичного тіла. Яким чином тоді цей енергетичний душ зцілює вашу душу? Проникаючи до моєї сутності, я так утомився від свого минулого життя і від тіла, яке в мене було. Ви хочете сказати, що фізичне тіло і людський розум залишають емоційний слід в душі після смерті? Господи, так! Моє розуміння, хто я є як істота, виявилося під впливом розуму і тіла, які я мав. Навіть не зважаючи на те, що зараз ви відділені від свого тіла назавжди, кожне тіло накладає свій відбиток на вас, принаймні якийсь час. Я мав тіла, від яких і досі повністю не можу звільнитися, навіть якщо ви вільні від них, ви все одно зберігаєте яскраві спогади про свої тіла в інших життях. Добре. А тепер я би хотів, щоб процедура зі свіжим душем завершилася, і ви розповіли мені, що відчуваєте. Я перебуваю у підвішеному стані, оточений світлом. Він пронизує мою душу, вимиває найбільш негативні віруси. Він дозволяє мені відпустити всі узи мого колишнього життя. Починаючи здійснювати процес моєї трансформації, яка призведе до відновлення моєї цілісності. Чи на всі душі цей свіжий душ діє однаково? Коли я був молодшим і мав менше досвіду, я приходив сюди у значно травмовнішому стані, і здавалося, що ця енергія була не такою ефективною. Тому що я не знав, як правильно використовувати її, щоб повністю очиститися від негативу. Я довше носив із собою свої старі рани, незважаючи на цілющу енергію. Думаю, що зрозумів вас. Отже, що ви робите зараз? Відновившись, я йду і вирушаю до іншого спокійного місця поговорити зі своїм гідом. Це місце. Яке я назвав цілющим душем, є лише прелюдією до процесу реабілітації душ, що повернулися. Період для налаштування орієнтиру, який йде одразу за ним, особливо для більш молодих душ, містить у собі важливу бесіду або консультацію з нашим гідом, душа, яка освіжилася, прибуває сюди, щоб переглянути та проаналізувати життя, яке щойно завершилося. Процес налаштування орієнтиру задуманий у формі співбесіди, для того щоб сприяти подальшому емоційному звільненню душі та її новій адаптації в духовному світі. Обговорюючи під гіпнозом тип консультації, яка відбувається під час періоду орієнтації, суб'єкти розповідають, що їхні гіди тихо та м'яко спілкуються з ними, але цьому уважно перевіряють. Згадайте свого улюбленого вчителя в середній школі і одразу зрозумієте, про що я це суворе або турботливе створіння, якому відоме геть усе про ваші навчальні звички, про сильні та слабкі сторони та про ваші страхи, яке завжди готове працювати з вами стільки, скільки ви будете цього потребувати. Коли ви зупинитеся, тоді все у вашому розвитку також призупиниться. Учні не спроможні нічого приховати від своїх духовних учителів, ніяких хитрощів, лукавства чи обману не існує в телепатичному світі існує безліч специфічних особливостей у тому, як здійснюється цей процес налаштування орієнтиру і залежить це від індивідуальної побудови душі та стану її розуму після останнього життя. Часто душі повідомляють, що їхня настановча орієнтація звершується в кімнаті. Обстановка та інтенсивність цієї зустрічі можуть варіюватися після кожного життя наведений далі випадок є прикладом того, як вищі сили в процесі орієнтації намагаються заспокоїти душу, що повернулася. Випадок 12-й. По центру цього місця я виявила свою спальню, де я була такою щасливою в дитинстві. Я бачу рожеві шпалери на стінах і ліжко з балдахіном на чотирьох опорах, зі скрипучими пружинами під товстою стьобаною рожевою ковдрою. Яку власноруч зробила для мене бабуся. Коли мене щось турбувало. Моя бабуся та я зазвичай вели тут найпотаємніші бесіди, і ось вона також тут, просто сидить з краю мого ліжка з моїми улюбленими іграшковими звірятками навколо та чекає на мене. Її зморшкувате обличчя, як завжди, світиться любов'ю. Через деякий час я починаю розуміти, що вона насправді мій гід еміфес. Я говорю з еміфесом про сумні та щасливі моменти мого життя, яке щойно скінчилося. Я знаю, що скоїла помилки, але вона така добра до мене ми сміємося та плачемо разом, поки я поринула у спогади. Потім ми обговорюємо все, чого я не зробила, але могла би зробити у своєму житті. Але, зрештою, все нормально. Вона знає, що я повинна відпочити в цьому прекрасному світі. Я збираюся відпочити. Я не клопочуся про те, що повернуся знову на землю, тому що мій справжній дім тут. Очевидно, що більш досвідчені обізнані душі на цій стадії не потребують ніякого орієнтиру для налаштування. Це не означає, що 10% моїх пацієнтів, які належать до цієї категорії, після повернення з землі просто весело супроводжуються своїми гідами до інших просторів. Кожен повинен відзвітувати про своє минуле життя. Як це відбувається, залежить від того, як кожна особистість розуміла та виконувала свої життєві ролі. У досвідчених душ співбесіди з учителями відбуваються пізніше. Менш обізнаним істотам зазвичай приділяється особлива увага, оскільки перехід від фізичної форми до духовної долається ними значно важче суб'єкт із наступного випадку проходить через більш глибоку терапевтичну духовну настановчу орієнтацію, дослідження настанов і почуттів. З оглядом переорієнтованої майбутньої поведінки це те, що зазвичай роблять гіди. Суб'єкт 13 це сильна імпозантна жінка 32 років, вища за середній зріст, пишне тіло будови, одягнена в джинси, черевики та широку блузку. Естер, так її звали, прийшла до мене на прийом у стані сильного збудження. Її проблеми зводилися до трьох речей вона була незадоволена своїм життям успішного агента з нерухомості, відчуваючи себе надто матеріалістичною та нереалізованою. Естер також здавалося, що їй не вистачає жіночої сексуальної привабливості вона помітила, що в її шафі повно красивого одягу, який не хочеться вдягати. Ця пацієнтка повідала мені також те, з якою легкістю та азартом вона маніпулювала чоловіками все своє життя. Тому що, як вона говорила, у мене є чоловіча агресивність, яка змушує мене відчувати себе жінкою, що не відбулася. У дитинстві вона не грала ляльками, відмовлялася носити сукні, тому що їй більше до вподоби було гратися з хлопцями. Її чоловіче начало, яке в ній переважало, не змінилося з віком, хоча вона зустріла людину, яка стала її чоловіком, бо він зміг прийняти її домінуючу роль в їхніх взаємних. Естер розповіла, що отримає задоволення від сексуальних стосунків із ним, поки вона сама фізично контролює процес, і йому це також подобається. До того ж, моя пацієнтка скаржилася на біль у голові з правого боку над вухом, який лікарі після різноманітних медичних досліджень і перевірок пов'язали з її стресами. Під час нашого сеансу я дізнався, що вона була чоловіком у кількох своїх попередніх життях. З цих життів кульмінаційним було одне, що рано опірвалося. Тоді вона була чоловіком, якого звали Рос Фелдон. Він був прокурор, який жив у штаті Оклахома у 80-х роках 19 століття. Моя пацієнтка скоїла самогубства у віці 33 років у номері готелю, вистріливши собі в голову. Рос не міг змиритися з тим, як складалося його життя в якості прокурора. Стежачи за діалогом, ви помітите прояви сильних емоцій. Психотерапевти-регресіоністи називають це перебільшеною реакцією пацієнта, який перебуває у стані верифікації, тобто повторного нового емоційного проживання життя, на відміну від стану трансу, під час якого суб'єкти є лише споглядачами. Випадок 13. Куди ви прямуєте тепер після того, як пройшли крізь цілющі душ? На зустрічі з моїм наставником. І хто ж він? Дис? Ні, його ім'я Клаудис. Чи розмовляли ви з Клаудисом, коли війшли до духовного світу? Я не був готовий. Я просто хотів бачити своїх батьків. Чому зараз ви хочете зустрітися з Клаудезом? Я збираюся надати свого роду звіт про себе. Ми робимо це після кожного мого життя. Але зараз я насправді у скруті. Чому? Тому що я вбив себе. Коли людина вбиває себе на землі, чи означає це, що як душа вона отримує якесь покарання? Ні, ні, тут немає покарання. Покарання це земна річ. Клаудис буде засмучений, що я рано вийшов із гри, і що мені не вистачило мужності зустрітися віч із труднощами. Моє рішення померти підводить мене до необхідності повернутися і мати справу з тими ж проблемами, але вже в умовах іншого життя. Я просто даремно витратив стільки часу. Коли передчасно звів рахунки із життям, отже ніхто не буде вас засуджувати за скоєння самогубства. Ну, мене також і не похвалить ніхто з друзів мені сумно через те, що я зробив. Примітка це звичайне духовне ставлення до самогубства. Проте я хочу додати, що ті, хто намагаються звільнитися від хронічного фізичного болю. Або від майже повної недієздатності на Землі шляхом самогубства. Пізніше, як душі, не шкодують проскоєне. Ну, добре, рушаймо до місця вашої зустрічі з Клаудезом. Для початку опишіть, що вас оточує, коли ви входите до цього простору, де маєте зустрітися зі своїм наставником. Я заходжу до кімнати зі стінами. О, це Бакхорн. Що це? Великий ресторан для скотарів в Оклахомі. Я почував себе добре, коли був там постійним відвідувачем, дружня атмосфера, красиві обшиті деревом стіни, шкіряні крісла. Я бачу Клаудиза. Він сидить за одним із столів та чекає на мене. Зараз ми будемо говорити. Чи подобається вам ресторан із Оклахоми в духовному світі? Це одна з тих прекрасних речей, які вони роблять для вас, аби заспокоїти ваш розум. Але на цьому все й закінчується. Ця розмова не буде схожою на вечір у ресторані. Ви, здається, дещо пригнічені перспективою особистої бесіди зі своїм гідом про ваше останнє життя. Тому що я програв. Тепер я маю зустрітися з ним, щоб пояснити, чому в мене нічого не вийшло. Життя таке важке. Я намагаюся все робити правильно, але що робити правильно? Ми домовилися з Клаудезом, що я буду працювати над постановкою своїх задач і потім здійснювати їх. Він сподівався, що мені, як росу, це вдасться. Прокляття. Тепер я повинен з'явитися перед ним ось із цим. Ви відчуваєте, що не виконали умови контракту, який уклали зі своїм консультантом, наставником щодо уроків, які ви мали були відпрацювати як роз? Так, я склеїв дурня, і, звичайно, я буду змушений займатися цим знову. Часом видається, що ми ніколи не досягнемо успіху в цьому. Розумієте, якби не краса землі, птахи, квіти, дерева, я би ніколи не повернувся назад занадто багато сум'яття. Я бачу, ви зажурені, але чи не думаєте ви і ви не можете обманути ні себе, ні інших. Тут усі знають вас дуже добре. Я нічого не можу приховати від Клаудеза. Я хочу, щоб ви зробили глибокий вдих. Увійшли до ресторану Бакхорн та розповіли мені, що зараз робите. Я впливаю та сідаю навпроти Клаудеза закруглий стіл біля стійки. Тепер, коли знаходитеся поряд із Клаудезом, чи вважаєте ви, що він також засмучений, як і ви, через ваше минуле життя? Ні. Більше засмучений я тим, що зробив, і чого не зробив? І він це знає. Наставники можуть бути незадоволені, але вони ніколи не принижують нас вони вищі за це консультації чи настанови гіда керівника допомагають процесу зцілення душі під час настановчої орієнтації. Проте це не означає, що перешкоди, які заважають прогресу, повністю подолані. Хворобливі емоційні спогади про наше минуле життя не так швидко полишають нас, як наше тіло. Естер повинна побачити негативний бік свого минулого життя в якості роса, ясно та без усілякого спотворення. Відтворення сцен духовної настановчої орієнтації під час гіпнозу допомагає мені вирішувати психотерапевтичні задачі. Я вважаю, що методи психодраматичної рольової гри корисні для вияву почуттів і старих переконань пацієнта, пов'язаних з його сьогоднішніми поведінковими проблемами. Суб'єкт 13 проходив через доволі тривалий процес орієнтації, котрий я надав у стислому вигляді. У цей момент нашого діалогу я змінив форму бесіди, щоб додати до неї гіда суб'єкта. Зважаючи на те, як буде розгортатися діалог про життя Роса Фелдона, я візьму на себе роль третьої сторони роль посередника між Росом та Клаудезом. Зберігаючи дух консультативної бесіди, я також хочу здійснити свого роду передачу ролі одного співрозмовника іншому. Щоб Естер роз міг висловити свої думки і одночасно передавати думки Клаудеза. Об'єднання суб'єкта з його гідом є засобом, що дозволяє отримати допомогу від цих вищих істот і розглянути проблеми більш докладно. Іноді я відчуваю, що навіть мій власний гід спрямовує мене в цих сеансах. Я дуже обережно ставлюся до того, щоб звертатися до наших гідів наставників без нагальної потреби, встановлення прямого контакту під час діалогу з гідом пацієнта завжди загрожує неясним результатом. Якщо я втручаюся в діалог необережно або без необхідності, Гіди блокують реакцію суб'єкта, що проявляється в його мовчанні або у використанні метафоричної мови, розуміння якої досить туманне. Траплялося, що гіди говорили через суб'єктів, використовуючи їхні голосові зв'язки, і звук голосу був таким дрижачим і дисонуючим, що я заледве розумів відповіді на свої запитання, коли суб'єкти говорять від імені своїх гідів. А не самі самігіди через суб'єктів, модуляція голосу зазвичай не буває такою напруженою. У даному випадку Клаудес проявляє себе через естер роса легко і надає мені деяку свободу в роботі з пацієнтом. Доктор Ньютон Добре. Зараз ви зможете здійснити щось незвичне. На рахунок 3 ви набудете здатність представляти дві особистості. Грати дві ролі Клаудеза та самого себе. Ця здібність допоможе вам ділитися зі мною своїми думками, а також передавати думки вашого гіда. Буде здаватися, ніби ви насправді представляєте вашого гіда, коли я даватиму відповідну команду. Ви готові? Я думаю, що так. Раз, два, три. Я поклав свою долоню на лоб суб'єкта, щоби пришвидшити передачу. «Станте клаудезом, що висловлює свої думки через вас. Ви сидите за столом навпроти душі Роса Фелдона. Що ви йому говорите? Швидко. Я хочу, щоб суб'єкт відповідав, не оцінюючи, не замислюючись критично над моєю командою. Ти знаєш, що ти міг вчинити краще. Тепер швидко знову станьте росом Фелдоном. Перемістіться на інший бік столу і відповідайте Клаудезу. Я намагався, але я не бачив мети. Перемістіться назад, станьте голосом, який виражає думки Клаудеза, і дайте відповідь росу швидко. Якби ти міг змінити щонебудь у своєму житті, що би ти зробив? Відповідайте як рос. Не був би корумпованим, владою та грошима. Відповідайте, як Клаудис. Чому ти дозволив цим речам відволікти тебе від першочергових обов'язків? Ви все робите чудово. Продовжуйте переміщатися за столом з одного місця на інше. Тепер дайте відповідь на запитання гіда. Я хотів належати до почувати себе важливою фігурою в суспільстві, щоб піднятися над іншими. І бути об'єктом захоплення. Щоб захоплювалися моєю силою. Відповідайте за Клаудеза. Особливо жінки. Я спостерігав за тим, як ти намагався володіювати над ними і в сексуальному плані, завойовувати їхню прихильність, але не прив'язуючись. Говоріть як роз. Так, це справді так. Мені не потрібно пояснювати, ви й так усе знаєте. Дайте відповідь, як Клаудис. Ти повинен звернутися до своєї самосвідомості, щоб вплинути на все це. Говоріть як Рос. Якби я не проявляв владу над цими людьми, тоді вони б контролювали мене. Відповідайте, як Клаудис. Це не гідно тебе. Те, чим ти став. Відрізняється від того, ким ти був спочатку. Ми дуже уважно обирали твоїх батьків. Примітка Фелдон народився в родині фермерів середнього достатку, які були чесними та терпимими людьми. І багато чим пожертвували для того, щоб розсміх вивчати право. <звук> Говоріть як роз. Так, я знаю. Вони виховали мене ідеалістом, щоб допомогти мені, І я хотів цього також, але це все не допомогло мені. Ви бачили, що відбувалося? Я був у боргах, коли починав як адвокат незграбний, без статусу. Я більше не хотів миритися зі своїми злитнями, захищаючи людей, які не могли мені платити. Я ненавидів свою ферму, свиней та корів. Мені подобалося бути серед поважних людей. І коли я став прокурором і увійшов до кола таких людей, у мене з'явилася ідея реформувати систему і допомогти фермерам. Система, яка існувала, була неправильною. Відповідайте, як Клаудис, тебе зіпсувала система? Як це відбулося? Відповідайте як Рос. Люди повинні були сплачувати штрафи, але вони неспроможні були заплатити. Одних я садив до в'язниці за проступки, які вони не хотіли вчиняти, інших вішав. Я став убивцею в законі. Відповідайте, як Клаудис. Чому ти відчував себе відповідальним за те, що переслідував за законом злочинців, які були звинувачені в нанесенні збитків іншим людям? Говоріть за роса, деякі з них більшість були звичайними людьми, як мої батьки, які стали жертвами системи і потребували грошей, щоб вижити. Зустрічалися такі, які були розумно відсталими. Відповідайте, як Клаудис. Як щодо жертв злочинів, скоєних тими людьми, яких ти переслідував? Хіба ти не обрав життя поборника закону, щоб допомогти суспільству і підтримати безпеку ферм і міст за допомогою правопорядку та правосуддя? Відповідайте за роса. Хіба ви не бачите, що в мене не вийшло? Примітивне суспільство зробило з мене вбивцю? Відповідайте, як Клаудис. І через це ти вбив себе? Відповідайте як рос. Чому ви не надали мені більше допомоги, коли я починав як державний захисник? Відповідайте як клоудис. Що ти виграєш, якщо будеш думати, що я повинен рятувати тебе за найпершої нагоди? Я попросив Естер говорити за Роса, але коли вона не відповіла на останнє запитання, я втрутився? Рос. Дозвольте втрутитися. Я вважаю, що Клаудис намагається з'ясувати, що ви хочете отримати за той біль, який ви відчуваєте зараз, і за переживання у вашому минулому житті, коли ви звинувачували його. Хочеться співчуття, я думаю. Добре. Дайте відповідь як Клаудис щодо цієї думки. А що ще ти хотів би одержати від мене? Ти недостатньо багато працював над собою. Я ж розміщував у твоєму розумі думки про помірність, стриманість, відповідальність, про початкову мету, про батьківську любов, але ти ігнорував ці думки і вперто не бажав робити альтернативні кроки. Я знаю, що не помічав ваших знаків, сигналів, які ви скеровували до мене я втрачав можливості я боявся. Відповідайте, як Клоудис, на ваше висловлювання. Що найцінніше на твій погляд, було в тобі? Відповідайте своєму гіду. У мене було бажання змінити стан справ на землі. Я починав з цього з бажання щось змінити для людей землі. Відповідайте, як Клоудис. Ти досить швидко кинув це завдання. І як я бачу. Ти знову втрачаєш можливість, незважаючи піти на ризик і прийняти шлях, на якому ти можеш понести якісь збитки, намагаючись стати тим, ким ти ніколи не був. Звідси знову печаль При спробах відновлення під час сеансів гіпнозу процесу орієнтиру налаштувань суб'єкта гідом неминуче виникають різкі переходи. Зверніть увагу, як мовлення суб'єкта 13, коли вона виступає в ролі Клоудеза, стає більш розсудливим, розумним та рішучим. І як це відрізняється від міркувань самої пацієнтки Естер Абороса, мені не завжди вдається добитися від суб'єктів натхненної передачі коментарів їхніх гідів у подібних процесах їхніх духовних орієнтувань. Але пам'ять про минуле життя. Часто переходить до життя теперішнього і проявляється в поточних проблемах незалежно від особливостей нової духовної обстановки. Для мене немає значення, чи справді мій суб'єкт і її гід вели бесіду в ресторані Бакхорн, тоді коли я пересував часові межі. Врешті решт Рос Фелдон як людина помер. Але Естер потрапила в такі ж скрутні умови. І я хочу зробити все, що в моїх силах, щоб змінити цю деструктивну форму або модель її поведінки. Протягом кількох хвилин ми разом з цим суб'єктом переглянули те, що її гід позначив як відсутність потрібної самооцінки, як відчуження від свого я і втрату цінностей. Ми звернулися з проханням до Клоудеса про подальше сприяння, і я закрив сцену налаштування орієнтиру. Спрямувавши Естер до більш зрілої духовної стадії, яка передувала її народженню в теперішньому житті. Доктор Ньютон Перебуваючи в духовному світі, маючи всю інформацію про те, ким ви були в якості роса, і отримавши більше розуміння стосовно свого істинного духовного образу, чому ви обрали своє теперішнє тіло? Суб'єкт я обрав жіноче тіло, щоб люди не лякалися мене. Справді? Тоді для чого ви вибрали тіло такої сильної, владної жінки ХХ століття? Вони не побачать прокурора в чорній мантії в залі суду. Цього разу я коробочка з сюрпризом. Коробочка із сюрпризом? Що це означає? Я знала, що як жінка, я була б менш грізною для чоловіків. Я могла б застати їх зненацька і лякати до смерті. Якого роду чоловіків? Здорових хлопців, які складають владні структури в суспільстві. Заставати їх зненацька, коли вони приспані хибним почуттям безпеки. Адже я всього на всього жінка. Захоплюйте їх зненацька і що далі? Захоплюю їх. Щоб урятувати простих хлопців від акул, які хочуть пожерти всю дрібну рибу в цьому світі, я переміщую суб'єкта в теперішній час, але при цьому вона залишається в надсвідомому стані. Допоможіть мені зрозуміти, чим ви керувалися, вирішуючи стати жінкою в цьому житті. Ви хотіли допомогти тій самій категорії людей, яким ви не були спроможні допомогти в своєму попередньому житті. Коли мали чоловіче тіло. Правильно? Так, але це не найкращий спосіб. Вийшло не так, як я думала. Я все ж надто сильна та енергійна. Енергія, яку я випромінюю, спрямовується в неправильному напрямку. У якому неправильному напрямку? Я займаюся тим самим, чим і раніше. Погано. Неправильно поводжуся з людьми. Я обрала тіло жінки, яку чоловіки побоюються, і я не відчуваю себе жінкою. Наприклад, у сексі та бізнесі я знову маніпулюю владою, відкидаючи в бік принципи, збиваюся зі шляху, як це траплялося раніше, в образі роса. Цього разу я займаюся махінаціями в галузі нерухомості. Я надто зацікавлена в грошах, я хочу зайняти високе положення в суспільстві. І яким же чином це ранить вас, Естер? Сила грошей та положення в суспільстві це для мене наркотик, як і в моєму минулому житті. Те, що я тепер жінка, не допомогло мені позбавитися від бажання контролювати людей. Значить, ви вважали, що керувалася хибними мотивами, обираючи тіло жінки? Так, я відчуваю себе більш природньо в якості чоловіка. Але я думала, що як жінка в цей період часу буду більш ніжною. Я хотіла ще раз спробувати реалізувати свій шанс у жіночому тілі. І Клоудис дозволив мені це. Прорахувалась. Чи не вважаєте, що занадто суворі до себе естер? Мені здається, що ви вирішили стати жінкою, тому що сподівалися, що жіноча прозорливість та інтуїція відкриють перед вами нову перспективу, яка дозволить вам пропрацювати свої уроки? Ви можете мати чоловічу енергію, якщо вам хочеться так її називати, але при цьому залишатися жіночною. Перед тим, як завершити з цим випадком. Я хотів би торкнутися питання гомосексуальності. Більшість моїх суб'єктів десь 75% надають перевагу якійсь одній статі. Або лише жіночій, або тільки чоловічій, це характерно для всіх душ, за винятком більш досвідчених, яким не властиво впадати в ту чи в іншу крайність при обрані статі. Той факт, що більшість душ, які тісно пов'язані з землею, схиляються до однієї чи іншої статі, не означає, що вони відчувають себе нещасними, обираючи іншу стать, тобто впродовж 20% свого прожитого на землі часу. Естер не обов'язково належить до категорії геїв або бісексуалів через свій теперішній вибір жіночого тіла супереч своїй схильності до чоловічого. Гомосексуалісти можуть відчувати якісь незручності, а можуть і нормально існувати, маючи ті чи інші анатомічні особливості. Коли серед моїх пацієнтів опиняються геї, вони часто запитують, чи не є їхня гомосексуальність результатом вибору неправильної статі в цьому житті. Під час сеансу вони, як правило, отримують відповідь на своє запитання. Незалежно від обставин, які спонукають душу обрати ту чи іншу стать, це рішення ухвалюється до втілення на землі. Іноді я помічаю, що люди гейського типу ще до свого народження вирішують провести експеримент і прийняти стать, яку вони зрідка обирають у своїх життях. Гомосексуалізм вважається доволі порочним явищем у нашому суспільстві. Життєвий геїв є більш складним. У тих моїх пацієнтів, які обрали цей шлях, зазвичай можна виявити кармічну потребу пришвидшити особисте розуміння складних відмінностей між статями у зв'язку з певними подіями в їхніх минулих життях. Суб'єкт 13 вирішила бути жінкою в цьому житті, щоб спробувати подолати перешкоди та проблемні моменти, не відпрацьовані в її минулому житті в якості Роса Фелдона. Чи виграла би Естер, якби дізналася про своє минуле в якості роса не під час сеансу гіпнозу через 30 з гаком років життя, а на самому початку свого існування? Наша неспроможність пам'ятати і усвідомлювати свої минулі існування називається амнезією. Така особливість або умова людського життя видається дивиною і незрозумілою для тих, хто цікавиться реінкарнацією. Чому ми змушені пробиратися на вмання в нашому житті, намагаючись вирахувати, хто ми є і що маємо робити, та задаючись питанням про те, чи справді якась духовна божественна істота піклується про нас? Я завершив свій сеанс з цією жінкою, поставивши їй кілька питань про її амнезію? Чому, як ви вважаєте, ви не пам'ятаєте про своє життя в тілі Роса Фелдона? Коли ми обираємо тіло і розробляємо план перед поверненням на землю, ми укладаємо договір із своїми гідами-консультантами договір про що ми домовляємося не пам'ятати інші життя чому навчитися з нуля краще, ніж знати завчасно, що може статися з нами через наші старі діяння. Але хіба не було б корисніше знати про помилки свого минулого життя, щоб уникнути тих же пасток у цьому житті? Якби люди знали все про своє минуле, більшість стала би звертати на нього занадто багато уваги, замість того, щоб шукати нові підходи до тієї ж проблеми. До нового життя необхідно ставитися серйозно. Чи є ще інші причини? Якщо ми не маємо спогадів про минуле, то, як кажуть наші гіди, ми менше стурбовані тим, щоб намагатися помститися за минуле, поквитатися за зло, яке нам заподіяли колись, ну, мені здається, що це якоюсь мірою вплинуло на вашу мотивацію та поведінку в теперішньому житті. Ось через це я й прийшла до вас. І все ж. Чи не вважаєте ви, що повне безпам'ятство, яке вражає нас на землі відносно нашого вічного духовного життя, необхідне для прогресу? Зазвичай так, але ми не повністю вимкнені, трапляються якісь спалахи або поривання у вісні. У кризові періоди життя люди отримують, коли це необхідно, внутрішні знання про те, у якому напрямку рухатися. А іноді наші друзі можуть трохи заплутати нас. Під друзями ви маєте на увазі істот із духовного світу? Саме так. Вони дають нам натяк, осяюючи ідеями. У мене так було. І все ж ви змушені були прийти до мене, щоби відімкнути пам'ять. Ми маємо здатність дізнаватися, коли це необхідно. Я була готова до змін, коли почула про вас. Клоудис дозволив мені побачити минуле разом із вами, тому що це корисно для мене. Інакше ваша амнезія залишилася б недоторканою? Так, це означало б, що мені поки ще зарано знати деякі речі. По-моєму, якщо пацієнти в той чи інший час не спроможні війти в стан гіпнозу, або якщо в них під час трансу спливають лише уривчасті спогади. То існують певні причини існування цих блокувань. Причина не в тому, що в цих людей не може бути спогадів про минуле, а в тому, що вони не готові до того, щоб дізнатися про них. Моя пацієнтка знала, що щось заважало її розвитку, тому вона хотіла виявити це надсвідомість душі містить нашу безперервну пам'ять і нашу мету. У визначений момент життя ми повинні збалансувати людські матеріальні потреби з метою перебування нашої душі тут. Я намагаюся керуватися здоровим глуздом, узгоджуючи і приводячи до ладу минулий і нинішній досвід. Наша вічна особистісна сутність ніколи не залишає нас самих у тілі, котре ми обрали, незважаючи на наш нинішній стан. У процесі роздумів, медитацій або молитов спогади про те, хто ми такі є насправді, пробиваються до нас у формі особливих думок. Так чи інакше, але через туман Амнезії ми інтуїтивним способом отримуємо ключ до розгадки таємниці нашого існування. Після того, як я виявив та знешкодив джерело головних болів Естер, я завершив свій сеанс із нею. Підтримавши її вибір бути жінкою, але не заради того, щоб лякати чоловіків, а з інших причин, я пообіцяв їй трохи послабити її захисні механізми і допомогти стати менш агресивною. Ми обговорили можливості змін у її професійному житті і в цілях, акцентуючи увагу на професіях, які пов'язані з наданням допомоги людям, а також на варіантах добровільної роботи в галузі обслуговування. Зрештою, вона перестала сприймати своє теперішнє життя як невдалий вибір статі, і зрозуміла побачити в ньому величезну можливість навчитися та пізнавати. Проводячи подібні сеанси, я не перестаю дивуватися та захоплюватися суворою правдивістю та чесністю душ. Коли душа проживає продуктивне життя, сприятливе для неї та для оточення, вона, як я неодноразово помічав, Повертається задоволена та сповнена ентузіазму. Однак, коли суб'єкти, як в останньому випадку, стверджують, що даремно витратили своє минуле життя, особливо у випадку самогубства, то, повертаючись до духовного світу, вони переживають почуття пригніченості. Я прийшов до висновку, що якщо процес орієнтації виявляється для суб'єкта прикрим, то основна причина. Це раптовість, з якою душа знову знаходить розуміння. Після фізичної смерті необтяжена тілом душа неочікувано опиняється в птоці відчуттів і знань. Дурниці, які ми здійснили в житті, сильно вражають нас під час орієнтації налаштувань, але коли я скеровую моїх суб'єктів далі в духовний світ, я помічаю в них зниження напруги і зростання ясності в думках. У початковій своїй матричній основі душі були народжені в любові й мудрості, і коли вони починають втілюватися на таких планетах, як Земля, і з'єднуватися з фізичними істотами, котрі еволюціонували з примітивного стану, то насилля неминуче в таких умовах шокує її людським істотам у принципі властиві грубі негативні емоції, гнів, ненависть тощо. Вони є результатом страху і болю і пов'язані з боротьбою за виживання починаючи з кам'яного віку. Позитивні та негативні емоції душі і людської істоти перемішані в тілі людини для успішного розвитку. Якби душа знала лише любов і спокій, вона не віддала би прозрінь і ніколи по справжньому не могла б оцінити значення цих позитивних почуттів. Контрольна задача реінкарнації для душі перемогти страх у людському тілі. Душа розвивається, намагаючись подолати всі негативні емоції, пов'язані зі страхом. Вона проявляє при цьому наполегливість та завзятість протягом багатьох життів, тому нерідко повертається до духовного світу зраненою та побитою, як у випадку тринадцять. Частина цього негативу може зберігатися навіть у духовному світі і знову проявлятися в новому тілі в наступному житті. З іншого боку, тут є компенсуючий момент: ця безмежна радість та захоплення, вона від того, що на землі істина природа індивідуальної душі розкривається в щасливій людській істоті. Направляюча зустріч із гідом дозволяє нам почати в проміжку між життями довготривалий процес саморозвитку. Далі нас очікує інша зустріч цього разу за присутності значно більшої кількості досвідчених істот. У попередній главі я згадував давньоєгипетську традицію. Згідно з якою душі щойно померлих людей потрапляють до залу суду для того, щоб відзвітувати за своє минуле життя. Концепція болісного випробування, що очікує нас одразу після смерті, входить в тому чи іншому вигляді до релігійних віровчинь багатьох культур. Іноді вразливі істоти, опинившись у травматичній ситуації, описують. Що вони мали досвід перебування поза тілом і мали жахливі видіння, як якісь моторошні істоти затягали їх до загробної пітьми, де демонічні судді виносили їм вирок. У таких випадках я допускаю наявність сильного впливу системи переконань, яка містить у собі поняття пекла, перебуваючи під гіпнозом у спокійному розслабленому стані на всіх ментальних рівнях. Мої суб'єкти повідомляють, що перша настановча зустріч з їхніми гідами готує їх до того, щоб предстати перед групою вищих істот. Проте вони не використовують слів зала суду або судовий процес, описуючи це засідання. Частина моїх суб'єктів називають цих мудрих істот директорами і навіть суддями. Але більшість посилається на них як на раду вчителів або старших. Вона зазвичай складається з трьох-семи членів. І оскільки душі з'являються перед ними після того, як побувають удома у своїй початковій домівці, я розгляну це засідання більш докладно наприкінці наступної глави. Усі зустрічі в будь-якому випадку пов'язані з оцінкою душі і мають одну спільну рису. Незалежно від того, проходять вони з нашими гідами, товаришами чи з Радою вчителів. Під час оцінки та аналізу нашого минулого життя, який ми отримуємо у формі авторитетного судження, враховуються як початковий мотив нашого вибору, так і наші дії, реалізовані нами впродовж життя. Наші мотиви уважно розглядаються. Та критикуються, але не засуджуються до такого ступеня, що ми починаємо страждати. Як я вже пояснював у главі четвертій, це не означає, що душі звільняються від відповідальності за заподіяну шкоду іншим, навіть якщо вони шкодують про вчинене, кармічна розплата прийде в майбутньому житті. Мені розповідали, що наші духовні вчителі постійно нагадують нам про те. Що, оскільки людський розум не має вродженого почуття моральності, за совість має нести відповідальність душа. Однак у духовному світі панує дух прощення, цей світ не має віку, і так само весь наш навчальний процес і наші задачі нам будуть надані інші можливості та шанси в нашій боротьбі за особистісний зріст та розвиток. По завершенню першої зустрічі з нашим гідом ми залишаємо це місце налаштування орієнтиру і потрапляємо до потоку великої кількості душ, який організовано рухається. Ці душі переносяться до місця, що нагадує якийсь центральний приймальний пункт.